Микола Мартиненко добровільно відмовився від депутатської недоторканності для того, аби неупереджено можна було розглянути всі ті пусті обвинувачення, за його словами, які робилися за гроші певних політиків. І тому для нас є дуже дивним, коли певні народні депутати першими за всіх, навіть за саму прес-службу НАБУ, анонсують подібні затримання. Для нас є дивним, що є певні знімальні групи, ще коли взагалі немає анонсу. Тобто йдеться про цілеспрямовану кампанію, і на наш погляд, коли вже наперед відомо, який суддя буде розглядати, про неупереджене чесне розгляд цієї справи не може йти і мови. Ми не будемо зривати засідання. Народний фронт – це політична сила, яка бачить себе в позитивному сенсі своїх діянь, тому ми будемо контролювати, і якщо будуть протиправні дії, ми будемо категорично це зупиняти, аби всі бачили, в який спосіб відбувається розгляд цієї справи, якими фактами будуть апелювати НАБУ і прокуратура, і будемо інформувати суспільство про перебіг подій. Микола Мартиненко, перебуваючи на посаді голови комітету, всіляко робив можливе для того, аби позбавити Росію того впливу на енергетичний сектор України, який вона мала. І через саме його принципову позицію Росія втратила величезні контракти по атомній енергетиці. І ми вбачаємо, що саме зацікавленість Російської Федерації в певних моментах переслідування за таку принципову позицію має бути присутня. Всі обвинувачення, вони просто розвалювались і були такими, що не містили під собою ґрунтовних доказів. Тому саме зараз буде для нас з професійної точки зору цікаво дивитись, що саме будуть давати в якості обвинувачення, тому що, на мій погляд, я так само, як народний депутат, спостерігаючи за певною корупційною складовою в наших державних підприємствах, звертав увагу НАБУ на те, що у нас в космічній галузі в реалізації проєктів «Циклон-4», наприклад, «Либідь», я вбачаю в тому, що це є цілеспрямована діяльність, корумпована діяльність певних керівників державних підприємств. Але НАБУ чомусь не бачить в цьому шкоди для держави, хоча ми втрачаємо не тільки космічну галузь, але й всі ті перспективи, які ми мали. А тут людина не підписувала документи, і директор державного підприємства не поза межами уваги НАБУ, а політика переслідують.